Ремонт доріг і каналізації, налаштування водопостачання та створення сучасної паркової зони. Саме такі питання розглядали в рамках робочої зустрічі депутатів Синельникової районної ради та активу району з заступником голови Дніпропетровської обласної адміністрації Святославом Олійником. Народний депутат Дмитро Яраш, обраний до парламенту від 38-го округу, також мав намір поспілкуватися з виборцями, проте в останній момент відбув на фронт. Тож представляла його на засіданні помічник-консультант пані Анастасія. Ми з ним повернулися на кордоні, він їхав на фронт, на передову. На зустрічі обговорювали плани на 2015 рік. До них віднесли різноманітні ремонтні роботи та розбудову самого міста. Наприклад, на місці болота у центрі містечка збираються облаштувати паркову зону із озером, а також добудують водогін, який ремонтують вже 20 років. Для реалізації цих проєктів навіть зібрали необхідні кошти. Це стало можливим завдяки консолідації фінансів та злагодженій роботі обласної, районної та міської влади. В цілому для виконання річного плану було акумульовано 70 мільйонів гривень. По даному регіону, по городу Синельниково, у нас действительно, вот всеми усилиями и областного совета, и областной администрации, и мэрии сделана такая достаточно сложная возможность сконсолидировать деньги для того, чтобы сделать такие серьезные инфраструктурные преобразования в данном городе, чтобы этот город задышал и развивался по-другому немножко. Поэтому тут достаточно амбициозные планы. Мы хотим действительно принципиально изменить лицо Синельникова. Депутаты планують зробити все необхідне, аби місто Синельниково відповідало європейським стандартам. Плани доволі амбіційні, проте, на думку голови Синельниковської районної ради, здійсненні. Під європейським містом політичні діячі розуміють комфортний та безпечний простір для життя городян. Якщо вже є певна команда людей, які готові очолити і втілювати в життя, то цього вже на 50% достатньо для того, щоб все реалізувати. Я розумію, можливо, комусь це покажеться романтичним, можливо, комусь це якимось там заоблачним, але я вам чесно скажу, що все відбувається тільки тоді, коли є певна команда. Це головне, вона сьогодні є. Анна Корнієва, Володимир Позняк, новини 9 каналу.